14 вересня відзначає свій ювілей Петрович Євгеній Володимирович із міста Вінниці. Вся родина вітає коханого чоловіка, люблячого синочка, турботливого онука і найкращого зятя з днем народження. Твоя сім'я – це твоя підтримка, надійний тил, а ти для нас – надійна опора. Будь завжди на висоті, хай щастить тобі в житті, хай тебе не косить втома, хай завжди чекають вдома. Хай сьогодні і надалі ждуть лише випадки вдалі, хай в душі цвіте розмай, з днем народження вітання приймай. Сьогодні твій злетить у небо настрій від таких подій, бо всі тебе вітають в унісон. Найкраще побажають вже гори смартфон. Я хочу привітати тебе цей день, здоров'я побажати і гучних пісень. Хай день народження святкують всі, бо це найкращий день у кожного в житті. Всім дружно зустрічає твій поріг, чарують страви і приваблює пиріг. Пахучі квіти і святковий сміх, це свято не для тебе, а й тепер для всіх. Я хочу привітати тебе цей день, здоров'я побажать і гучних пісень. Хай день народження святкують всі, бо це найкращий день у кожного в житті. Сьогодні ти осяють особливо у очах вогні, а все світлі твоєї доброти сьогодні яскравіший десь у далині. Я хочу привітати тебе цей день, здоров'я побажати і гучних пісень. Хай день народження святкують всі, бо це найкращий день у кожного. Я хочу привітати тебе цей день, здоров'я побажати і гучних пісень. Хай день народження.